Мерседес С-класу передав зону АТО командир батальйону Полтавщина Ілля Кива. Своїм прикладом, говорить чоловік, він хотів показати всім українським бізнесменам, що у військовий час техніка більше потрібна бійцям в зоні проведення антитерористичної операції, ніж цивільним у мирних містах. Вартість дорогих автівок дорівнює ціні БТРу, а нерідко навіть перевищує її. Мені машина, я думаю, що мені потрібна, ніж їм. Тому сьогодні я свою машину віддаю хлопцям, щоб вони плодотворно виконували поставлену їм задачу. І буду сподіватися, що всі вони повернуться, і ми ще зможемо далі працювати і далі виконувати ті прикази і ті задачі, які перед нами буде ставити руководство. Власний автомобіль Ілля Кива передав бійцям батальйону «Полтавщина». 60 з них 15 вересня відбудуть в зону АТО до міста Маріуполя. Подаровану машину завантажили продуктами харчування на суму понад 10 тисяч гривень. Закупили найнеобхідніше – тушонку, крупи та цукор.